Збірна України зустрілася із командою Франції в 1/8 чемпіонату Європи з міні-футболу. Поєдинок, на який ми довго чекали, збірна України з першого місця кваліфікувалася до плей-офф раунду і потрапила на французів. Як відбувався цей поєдинок, усі голи, найцікавіші моменти, давайте дивитись в цьому огляді. Але, друзі, також не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, нашу головну команду, ми усією редакцією 1+1 Медіа та наші партнери Parimatch сприяємо підтримці Збройних сил. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Збірна Франції, команда, яка вийшла із третього місця у своїй групі, французи зіграли в нічию із одним із фаворитів чемпіонату Європи, з командою Чехії, також здобули перемогу над командою Молдови, і вкрай складним видався цей матч для нашої команди. Обмаль гольових моментів, дуже багато боротьби, багато порушень правил. Французи мали, напевно, найкращий шанс у першому таймі, удару стійку. Ми відповідали здебільшого стандартами. Ось дві спроби від збірної України, які не були успішними. І попри це, чимала кількість єдиноборств, порушень правил, жовтих карток. Команди не хотіли поступатися у боротьбі, і при цьому трошки забули про створення великої кількості гольових моментів. Було очевидно, що ставка на один, мабуть, забитий м'яч, і залишалось відкритим запитання, хто ж таки заб'є першим. Ще один шанс збірної України, удар зі штрафного, з яким впорались французи, а ось свій шанс наші суперники використали. Рено на 48-й хвилині замикає дальню стійку, і цей м'яч, на жаль, стає єдиним у цьому поєдинку. Збірна Франції здобуває мінімальну перемогу і виходить до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Ще раз комбінація, забули тут форварда французів на дальній стійці, поміж двох футболістів збірної України пройшла передача, ну і в один дотик Рено замикає цей пас, і збірна Франції перемагає команду України. Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати.